Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і бажаю міцного здоров'я. Я вам забула показати свою обновку, яку я купувала. Це костюм для прогулянок, я так це називаю. Хоча, які у нас прогулянки? То на базар, то в магазин, то так. І от останнім часом в мене якось одяг іде такого спортивного стилю. Тому що це зручно. Для мене головне, щоб це було зручно та комфортно. Тому кросівки, щось таке спортивне. Я там міряла, коли ми купували, я вам показувала, такий через голову одягається. Але я не люблю одягати через голову, тому що волосся таке буде... Ховайся, хто може, якщо так коротенько і було зрозуміло. Я не можу коли через голову одягати, а так тут мені зручно. Є кишені. І в штанах, і в ковтинки, є капюшон. До речі, шнурки тут теж є, так затягуються. Ну, це якщо, знаєте, вітер, холодно, то йдеш, бо він такий тепленький, фліс такий товстий, дуже зручно. Тому думаю, треба ж своїм показати, ну а як же, бо я якось, знаєте, останнім часом, чи то усіх жінок так, чи це тільки особисто у мене, я не знаю, але от раніше вже би прийшла, робила би примірку, там, знаєте, би показувала, там, ца-ца-ца-ца. А це якось так рівно. І це, думаю, стоїть в пакет, і я думаю, що воно мені там шкрябається. Незручно, я відволікаюся, а тут ще оця етикетка. Треба обрізати, зараз буде. Інші, які я міряла, я вже казала, він одягався через голову, мені це незручно, але мені там сподобалось поєднання кольорів. Чорний та біж. І Владі каже, ну хочеш, давай ще тобі той купимо. Я кажу, знаєш що, купимо. Нічого ми не купимо, тому що штани такі самі, заради ковтинки. А я не люблю одягати через голову. Хоча поєднання кольорів, я просто в таке поєднання кольорів закохалася. Тому буде цей. Показала, не забула. Пробачте, бо я тоді, коли це було, в суботу ми з Владиком ходили. Зараз детальніше вам його покажу. Штани, тут йде резинка, шнурок і... ось такі манжети. І ковтинка. Так, виробник, якщо то робіть скріншот. Бо я в них цих виробниках зараз не дуже і розбираюся. Це я вам все показую, як тут що. Які тут етикетки є. Якщо, то робіть скріншот. Так, рукав теж манжет, але тут іде манжет, але такі, бачите, вирізи є. Зараз, хвилинку. Ось такі вирізи йдуть по боках. Кишені. І такий фліс, знаєте, дуже товстий, але він приємний. Не знаю, як по складу, я до синтетики дуже погано відношусь, я електризуюсь, а тут ні, все нормально. Якась емблемка, я її і не помітила, це зараз тільки помітила. Ось такий костюм. Це взагалі як таке можливо зараз в листопаді? Я йду через двір, а тут такі квіти. Нічого собі. Це листопад.
Яка краса! Пішов. А я лаванду знімаю. Намагаюся лаванду знімати. Моя знайома десь було місяць по тому, неважливо, коли це було, з мого міста. Каже: Тань, я дивлюсь, ти там десь там йшла. Я кожного дня там ходжу, і я не помічала, як там класно, як там гарно. Я кажу, так я йшла, я щось там розповідала, що я на базарі купила, і просто я йшла додому і себе там крупним планом показую, а не те, що там. Вона каже, ні, так воно гарно. Я кажу, так може ми просто не помічаємо те, що є з нами поруч. Вона каже, я потім, а я кожного дня там ходжу, і я йду, і я вже звертаю на це увагу. Я кажу, от бачиш, як воно в житті буває. І я не показую саме місто, я показую пори року, квіти, що мене надихає, що мене заспокоює. Я ж не конкретно своє місто показую. Зараз іду і любуюсь, яка в нас чудова погода, природа. Нас навіть вже листя позмітали, але така зелена трава, як чудово, і мені це подобається. Я зараз зайшла в акварель, тут хто з мого міста знає, і тут є такі нитки, я в них просто закохалася, вони як велюрові йдуть. Моточок 140 гривень. Я просто в них закохалася. Такий ніжно-рожевий персик. Це просто щось неймовірно. Такі нитки. О, які класні. Але я знаю, що мені головне зараз сам процес, в'язати я точно не буду. Ні, я б в'язала, але носити я не буду. Просто я в них закохалася, які вони класні. О, так. От такі. О, якби на шарф, але шапка у мене пильна троянда, а тут немає такого. Може, просто більш? На шарф підійшло би. Не знаю. Ні. Але я в них закохалася. Класні такі. Так, це я дивлюсь тут 100 грам. 100 грам. І на шарф тут один моточок піде. На ковтинку 4, 400 грам, тобто 4 таких. 140 помножити на 4, це і не дорого, але ні. Такий колір, камера його не дуже передає, але це нереально. І які вони приємні, як я кажу, няшні. Ну, просто супер. Але я знаю, що потім мені головне процес в'язати. Потім воно буде в мене там десь я буду складати, а потім прання, води багато набирає, машинка правильно стрибає. Тучні ялинки теж з'являються, ось така невеличка. 1537 зі снігом, а та, що вище, 5600. Яка краса новорічна. За 58 гривень
такі іграшки новорічні. Треба зелену, бо рік буде дракона. 58 гривень. Така краса. Така начебто проста, але подивіться, як чудово. 2 гривні такий шар. Червоний, зеленим, золотистим. Готую обід. Зараз буду варити супчик, який дуже швидко вариться. Водичка з цибулькою нехай закипає. Тут дістала вже з заморозки брокколі, морква, болгарський перчик, начистила картоплі. Буду додавати приправи, чесник та ось така в мене приправка. Дуже швидко, зручно і, можливо, ще додам вершкове масло. Так, майже одночасно все додала. Морква, картопля, болгарський перець. Хтось любить його, хтось ні. У нас болгарський перчик люблять, тому я його дуже багато заморожую. Зараз додаю цю приправку. Так, трішки. Там десь чайна ложечка буде. Брокколі. І в мене зелень, вона заморожена. Все. Так хвилин 5. Я не люблю, коли брокколі дуже розварена. Для мене головне, щоб брокколі зберіг свій колір. Все, зараз, хвилиночок 3 може. І наш супчик буде готовим. Забула про вершкове масло, так небагато його додала. І сушений часник. Так, трішки зараз все розмішаємо. Швиденько вариться суп. Сьогодні щось з газом то кипить, то не кипить. Ну, нічого. Таке буває у нас. Не кожного разу, але буває. І ось така смакота, ви тільки подивіться, яка смакота. Головне швидко. Я коли була в Юску, звернула увагу на те, що вже з'являється новорічний посуд. Мисочки такі новорічні. Так якось, знаєте, незважаючи на те, скільки нам років, ми завжди якось сподіваємось, не завжди собі можемо зізнатися, але чекаємо на якесь новорічне диво і дай Боже, щоб воно здійснилося. Чашки, 125 гривень новорічні, подивилася, покрутила. Ну, я собі їх не купувала, просто звернула увагу. Менші чашечки по 80 гривень. І також з'являється новорічний декор. Тому будемо вірити, сподіватися на якесь новорічне диво, яке обов'язково здійсниться. Тому що багато людей, у багатьох людей є тільки одне бажання. І дай Боже, щоб воно здійснилося. Так воно і буде. Бо завжди ж так не буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе!